Обрізають кущі та дерева, збирають та підмітають сміття, прибирають прилеглу територію. Кипить робота на площі Народній перед Закарпатською облдержадміністрацією. Небайдужі та свідомі ужгородці вийшли на загальнообласну толоку, яка проходить під гаслом «Закарпаттю – чисте довкілля». Озброївшись віниками, лопатами, граблями та іншим знаряддям, рукавичками та гарним настроєм, працівники усіх структурних підрозділів Закарпатської ОДА вийшли на толоку, аби привести у належний санітарний стан прилеглі території. Прийшли на допомогу і маленькі помічники. Убирати уборку. Помагаю папі і мамі. А чисто і красиво було. Хорошим настроєм прибрати, хороша погода, ну от, з цим колективом, дружньо. З метою, щоб прилегшити територію, зібрати мусор. То, що після зими було недобре, весна наступила, природа цвіте, квіти цвітуть, листя розпустилися, природа б'є. І ми теж прийшли, щоб допомогти природі очиститися перед весною, як сказати, перед грядущими, може бути якимись кращими перемінами. Ну, що, надіємося, що буде в житті хорошо. Чисте довкілля потрібно не лише працівникам, а й усім тим, хто ходить по вулицям. Маленькі діти, люди старшого покоління. І якщо ми будемо наше місто прибирати, цінувати все те, що ми прибираємо, то воно буде гарне. І тому за красиву, гарну працю. Прибирали не тільки площу Народну перед облдержадміністрацією, а й паркові зони позаду та з боку будівлі ОДА. Толока перед Великоднем вже стала традиційною. Щороку держслужбовці прибирають територію навколо ОДА. Цього разу вихідний, який з 15 березня розпорядженням голови облдержадміністрації перенесли на 6 квітня, вирішили присвятити чистоті. Це буде підготовка до 18 квітня, коли відкриється щорічний фестиваль «Воскресне писанко», де з усіх районів експонати от у вигляді писанок. І цей скверик позаду адміністрації, дуже хороший скверик, він трошки запущений, бо його треба привести до ладу не тільки прибиранням, а й відреставрувати, але це вже питання розглядалося у нас на комісії з охорони культурної спадщини, то воно цього року вже міська рада цим займеться. І держслужбовці, чиновники, вони так само вміють працювати. У перерві між прибиранням – кава, брек та бограч. Варто додати, долучилися до толоки не тільки працівники підприємств та організацій Ужгорода, а й школярі, студенти, жителі багатоповерхівок та приватного сектору. Це відповідь краян на заклик взяти участь у всеукраїнській акції «Зробимо Україну чистою разом».